19 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. Мене звати Дмитро Поліщук, сурдопереклад здійснює Івана Черняєва. Вітаю вас. Відсьогодні і до 4 серпня через ремонт дороги по вулиці Параджанова у Житомирі зміниться графік руху тролейбусів та маршрутних таксі. Про деталі розповів начальник управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради Костянтин Підпокровний. З 1 серпня у нас буде фактично перекрито вулицю Параджанова на відрізку від Київського шосе до вулиці Матросова. А з завтрашнього дня до 4 серпня фактично від АЗС «Кло», тобто від залізничного переїзду. Тобто ми наступних 4 дня будемо мати повне перекриття фактично вулиці Баранова у зв'язку з продовженням, проведенням капітального її ремонту. Тролейбус в цей час курсувати, звісно, не буде. Автобусний маршрут, який курсують на даний час по вулиці Параджанова, саме номер 8, 19, 19А, будуть курсувати по вулиці Вітрука та Корольова. Для забезпечення вулиці Параджанова кінцева зупинка маршруту номер 19А буде забезпечена АЗС «Кло». Це саме якраз до місця проведення ремонтних робіт. І на понеділок ми вже можемо мати пропускну вулицю Параджанова з рухом транспорту повноцінним. Перераховувати голоси на 64-му окрузі з центром у Коростені не будуть. Таке рішення вчора ввечері ухвалив апеляційний суд Вінницької області, розповіла сьогодні на брифінгу голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Нагадаю, 27 липня Житомирський адміністративний суд задовольнив позов довіреної особи кандидата в нардепи від «Слуги народу» і дозволив перерахунок голосів на 64-му окрузі. А 29 липня представники окружної виборчої комісії та Володимир Арешонков, який набрав на 1,2% більше голосів на виборах, подали апеляцію. Суд скасував означене рішення Житомирського окружного адміністративного суду. Дуже ретельно була розглянута справа, всі документи, всі докази. Хочу відмітити, що в даному випадку суд дійсно аналізував дуже серйозно і статті закону, статтю 94, в якої встановлений виключений перелік підстав, відповідно до яких є обов'язок чи право окружної виборчої комісії здійснити перерахунок голосів. Суд, коли робив свій висновок, відмітив, що той факт, що позивач не досяг успіху, не є свідченням такого порушення. Саме на цей висновок суду я звертаю вашу увагу. Дійсно, той факт, що хтось не досяг успіху, не є свідченням порушення. І це є важливим. Вода у Житомирському гідропарку не відповідає санітарним вимогам та непридатна для купання відпочивальників. Про це нам розповів завідувач відділу санітарно-гігієнічних досліджень обласного лабораторного центру Юрій Лутай. Фахівець додав, що проби води показали перевищення норми вмісту кишкової палички майже в 5 разів, що є небезпечним для здоров'я людей. Останній місяць вода була доброї якості, тобто відповідала вимогам санітарних норм, але останнього разу ми робили забір води на цьому тижні, на початку тижня, якість води виявилась гіршою, ніж була до цього на протязі місяця. Ми знайшли у воді понаднормовий вміст кишкової палички, яка становить 24 тисячі в одному літрі при нормі не більше 5 тисяч, тобто майже 5 разів вміст кишкової палички вища норма. Сама по собі кишкова паличка не несе особливої загрози для людини, але вона є показником саме фекального забруднення водойми. Тобто зрозуміло, що у воду попадають стоки неочищені, в яких міститься може міститися не тільки ця кишкова паличка, але й інші хвороботворні мікроби. Тому в таку воду залазити чи заходити, щоб купатись, досить небезпечно. В принципі, в зв'язку з тим, що нормативний рівень перевищений і значно в 5 разів, то Держпродспоживслужба цілком може накласти заборону на функціонування пляжу. Лабораторний центр таких повноважень немає. Ми на протязі липня місяця проводили моніторингові дослідження якості води в 78 рекреаційних зонах по усій Житомирській області, в усіх адміністративно-територіальних одиницях. Із них близько 35-38
тобто близько половини, з перевищенням або вмісту кишкової палички, або із відхиленнями за хімічними речовинами. Таких водойм найбільше у нас в Бердичеві та Бердичевському районі. Відсьогодні військовослужбовці Нацгвардії самостійно патрулюватимуть вулиці Житомира. Про це розповів командир Нацгвардії в області Олексій Мельник. За його словами, патрулювання відбуватиметься щоденно з 18-ї години до опівночі. Відповідно рішення міністра внутрішніх справ, Національна гвардія з 1 серпня 2019 року починає самостійне несення служби на вулицях міст нашої України. Задача наших хлопців – допомогти поліції щодо стабілізації оперативної обстановки на вулицях. На даний час спланована певна кількість військовослужбовців, які будуть заступати. Наприклад, місто Житомира буде заступати від 50 до 80 чоловік щоденно, 5 разів на тиждень, виконувати завдання щодо охорони громадського порядку. Повноваження, які будуть на даний час визначені нацгвардійцям, це, по-перше, попереджувальна діяльність щодо попередження злочинів та правопорушень, які трапляються на місці, на вулицях нашого міста. По-друге, це затримання тих правопорушників, які скоюють злочини, адміністративні правопорушення, передачі їх працівникам поліції для вже документального оформлення зазначених порушень. Будівля майбутнього прозорого офісу на Польовій 8 не відповідає вимогам архітектурної доступності для людей з інвалідністю. Фахівці з доступності під час наради із підрядником та керівництвом управління капітального будівництва міськради знайшли ряд недоліків, які становитимуть перешкоди для маломобільних груп населення. Нагадаємо, з 1 квітня набрали чинності нові державно-будівельні норми про інклюзивність будівель і споруд. Враження такі посередкові. Тобто я не можу сказати, що це пандус, так що не можна проїхати, можна проїхати, але такі дискомфортні відчуття є. Сьогодні кожен проєктант мав змогу сісти на невидне кресло, щоб подивитися, наскільки це зручно, це незручно, це правильно, чи дотримані норми. І на даний момент є зауваження, які ще в процесі роботи можна виправити, є зауваження, які додаткові прийшли нові зміни до інклюзії. Були представники громадської організації інвалідів, в яких свої зауваження, вони теж інспектують ці всі об'єкти. Зрозуміло, що проєктанти, які проєктують об'єкти, вони мало знають специфіку безпосередньо людей з інвалідністю і різних нозологій. Тому зауваження ми проєктантам дали. Плитка може бути різна. Головне, щоб між ними не було великих щілин, які можуть здавати такі вібрації сильні. Тактильна плітка має бути контрастного кольору, бо вона розроблялася для людей з порушенням зору. То вони мають бути контрастні кольори, які дають можливість відлічити, що це іменно лінія, по якій вони пересуваються. Стосовно ручок на дверях. Ручка має бути горизонтально йти поперек, ділити двері знизу поперек, для того, щоб на всій довжині двері людина могла її зачинити за собою або посередині відкрити її, якось штовхнути, щоб не тягнутися до ручки, бо з коляски це робити дуже важко. Стосовно пандусів, тут пандус зроблений максимально в пределах допустимого. Пандуси треба розробляти трошки довшими, або площадками переходу для відпочинку і поручні, щоб були зручні для того, щоб це 1,20 м має максимально бути, для щоб людина максимально могла досягнути розстояння між поручнями. Нахил має бути 1 до 20. Це виходить, щоб люди розуміли, 1 до 20 – це, наприклад, на 10 см висоти, це має бути 1,20 м довжини пандусу. Сьогодні закінчив свою роботу шестиденний табір для дітей, який організували волонтери з України та Нідерландів. Такі табори організовують вже четвертий рік поспіль. Цього разу тут відпочило близько 60 дітей з мікрорайону Крошня. Деталі – далі у сюжеті. Так,
цей буткемп дає нам багато можливостей познайомитися з новими людьми, знайти собі нових друзів та підтягнути свій англійський. Ну, ось для мене, саме для мене, це грає велику роль, тому що я вже йду в 11 клас, і в мене йде підготовка до ЗНО, і ці люди, голландці, ну, насправді вони дуже-дуже добрі люди. Я гуляла з друзями, ну, звичайно, звичайний підліток, блукала по місту, нічого, ну, не проводячи свій час з користю, а за цих 6 днів я практикую англійську. Нас навчили голландці відпочивати з користю. Дуже добре, що вони приїжджають, і наші діти учаться і англійською коло їх. От, якісь поділки роблять, якісь ігри грають, вже вони щось знають. We started the project 7 years ago. Цей проект ми розпочали 7 років назад. This is fourth year here in Zhytomyr. І це четвертий рік ми приїжджаємо в Житомир. All the teenage kids, всі підлітки, які приїхали з нами, кожен заплатив за свою поїздку. А ми в своєму селі збирали гроші для того, щоб назбирати потрібну суму на поїздку сюди. Табір триває тиждень. Зараз в таборі 60 дітей. Від дітей від 2 років до 19-20 років приходять. Ми намагаємося вплинути на них в плані розвитку, показати іншу культуру, показати, як живуть інші люди, в тому, щоб вони бачили трошки інший світ, щоб розширити їх кругозір. Безкоштовні екскурсії для житомирян та гостей міста влаштували сьогодні у Житомирському музеї космонавтики. Таку акцію приурочили до 49-ї річниці від дня створення музею. Які ще сюрпризи приготували працівники та що могли побачити відвідувачі – далі у сюжеті. Саме найцікавіше – це була прогулянка в VR-окулярах по космосу. Дуже класно. Ми бачили, ну, прогулянка була і по Місяцю, по Венері, по Марсу. Було дуже цікаво. Для мене спутники всі, капсули, багато що цікавого. Навіть цей пісочок із Місяця також цікаво. Цей день у нас має багато локацій, де можуть для себе знайти якийсь інтерес, якесь заняття, дітлахи і люди дорослі залюбки беруть участь у таких заходах. Це і майстер-класи, і ігри інтелектуальні, фотозона, в якій можна сфотографуватися у скафандрі космонавта і відчути себе у космосі. Це і робот-механоїд, про якого житомиряни дуже багато вже знають. Зараз часто відвідувачі плутають музей, особливо наша експозиція «Космос», вона дуже сучасна така, і плутають поняття музей з поняттям розважальний центр. Музей – це місце сакральне, де оживає вічність і де живе вічність. А люди вже звикли до дуже такого швидкого ритму життя, де все спрямоване на розважання, а не на інтелектуальний, на якийсь духовний досвід. І часто так буває, що думають, що це у нас не експонати, які мають історичну цінність, а просто виготовлені макети для того, щоб в них можна було там погойдати чи щось інше. На цю годину все. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. Побачимось! За інформацією синоптиків, завтра, 2 серпня, у Житомирі та області буде хмарно. Можливі дощі з грозами. Вітер західний та північно-західний – до 4 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі коливатиметься від 13 до 15 градусів вище нуля. Вдень – від 16 до 22. У Житомирі вночі очікується плюс 14-16, вдень – від 17 до 23 із позначкою «плюс».